З вами Деніс Френлі. Зараз у цьому ролику я розкажу, що вам чекати сьогодні на каналі. Які відео, коротше, вийдуть. Перше, що вийде на каналі, ютуб-шорти. Пару ютуб-шортів, вже три шорта чекають вас на 16.06. Пару шортів, три шорта. Далі вийде реакція. Легендарний мій контент. Реакція. Будемо що їсти, побачите у відео. Далі, ну і до кінця цього дня, думаю, 8-9 година, коротше, 8 після 8 години, або 8 або 9, вийде один відеокліп. Чекайте його, думаю, знайду якусь там веселу музику, добавлю туди якусь свою якусь реакцію, яку я протягом тижня знімав, ну і склею це докупи, там поредагую, пообрізую, добавлю веселого, ну, монтаж, і буде вам кліп сьогодні на каналі. Також і що ж, і це відео вийде на каналі, що вийде сьогодні на каналі. Тому такі справи, чекайте цей контент, а я пішов знімати реакцію. Всім бай-бай. Ну, у відео побачимось, пока. Пока.